Ірина Саліхова, волонтерка з Херсона. Її знають як засновницю волонтерської ініціативи «Котики-патріотики» і як людину, яка у перші дні повномасштабного вторгнення допомагала міським лікарням, розшукувала, викупляла та розвозила необхідні для поранених медичні препарати та ліки. В першу чергу ми закривали заявки реанімації, потім у нас йшло опікове відділення, потім хірургія, найбільше вже грошей зазвичай не залишалося. Я побачила, що не справляюся, просто написала допис в соцмережах, що збираю команду волонтерів. Так Ірина розпочала формувати команду. У перші дні, каже, відгукнулись 17 людей, згодом їх стало 42. Херсонцям допомагали продуктами та засобами гігієни. Першочергова потреба була у ліках. Їх доводилось шукати скрізь, зокрема і в зачинених від початку війни аптеках. Нам близько на 35-40 тисяч доларів вдалося викупити інсуліну, завести його в лікарні і роздати безкоштовно жителям тоді вже окупованого Херсону. Коли в місті почалися проблеми з паливом, бо його ж не завозили, до нас почали приходити водії з електрокарами. Це був наш порятунок, тому що, власне, було три водії, які на електрокарах повністю закривали все місто і розвозили медикаменти і продуктові набори по всьому Херсону. Загалом котики-патріотики зібрали близько 5 мільйонів гривень допомоги з усього світу. І це, говорить Ірина, не рахуючи грантів і допомоги від благодійників. Купували ліки по всій Україні, а потім усіма можливими способами доставляли їх у Херсон. Останнім часом водіям доводилося проходити більше 60 блокпостів. Звісно, що інколи окупанти на блокпостах просто відбирали ці медикаменти. До нас двічі не доїхали машини. Одного з водіїв Червоного Хреста, який доставляв нам медикаменти, російський снайпер вбив пострілом в голову. У Херсоні котики-патріотики пережили обшуки. Окупанти влаштували стеження, доводилось переховуватись, каже Ірина. І врешті вони вимушені були виїхати з міста. Проте діяльність продовжили. Їх назва скоро стала одним із символом волонтерства у Херсоні. Котики-патріотики, жартує Ірина, назву взяли від її домашнього улюбленця. Я просто так називала свого кота. Я коли вдома з ним бавилася, я йому кажу: «Ох, ти ж котик-патріотик». І воно якось було так гармонійно і влучно, що ми просто взяли це за свій бренд. Всім це дуже сподобалося. У День волонтера Ірину Саліхову нагородили президентською відзнакою «Золоте серце». Це було дуже несподівано, тому що ми працювали не за нагороди. Не скажу, що це якось змінило моє життя чи сприйняття себе і цього світу, але реально дуже приємно. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.